Живим і неушкодженим. Служу народу України. Служимо разом. Відвідав наших хлопців. Війни нещодавно повернулися з виконання бойових завдань на сході нашої держави. Поспілкувався, обмінялися думками, що і як необхідно зробити для того, щоб підготовка наших військ була на основі їхнього бойового досвіду. Знайомився з їх побутовими умовами та ходом виконання завдань у північній операційній зоні. Знайшли повне порозуміння по всіх пунктах. Це справжні герої. Рухаємося далі. Разом. Переможемо!